Отже, друзі, відбувається засідання зараз у Печерському суді столиці, але ми бачимо, що відеосигнал не дуже якісний, ми втрачаємо зв'язок, тому будемо переходити на розмову в студію. Зараз в даний момент виступає адвокат людини, яку звинувачують у побитті активіста, який прийшов під відділок головного управління національної поліції Подільського району. У мене в студії сьогодні Роман Синицин, представник ініціативи «Хто замовив Катю Гандзюк», волонтер. Режисери дають мені поговорити одну хвилиночку з Русланом, тому що в цей момент саме адвокат говорить про те, що активісти намагалися знайти інформацію про людину, яка била лежачого. І серед цих активістів це ви, Романе? Власне, я написав публікацію, про яку зараз говорить адвокат підозрюваного, про те, що в соціальних мережах збирались дані про працівників поліції. Сьогодні було відкрите по цьому факту кримінальне провадження. Це взагалі... Вас. Проти мене, я думаю, що там буде проти групи осіб. Насправді це нонсенс, тому що в моїй публікації не було жодного натяку на насильство стосовно цих працівників. Якщо планується якесь насильство, повірте, про це не пишеться в соцмережах. А з якою метою тоді ви збиралися інформацією скористатися? З метою проведення акції прямої дії, можливо, з журналістами, з метою публікації. Ви розумієте, коли на п'ятий рік після Майдану використовуються абсолютно ті ж методи, які використовувались Беркутом в 13-14, коли добувають затриманих, які вже нейтралізовані, які лежать на землі, то це якби неприпустимо. Коли нормально не працюють їхні внутрішні там дисциплінарні якісь статути, їх за це не карають і їм за це нічого не відбувається, це якби теж неприпустимо. Тому свою оцінку цьому повинні дати журналісти, повинні дати громадськість, повинні дати міжнародні організації. Журналісти не мають давати оцінки, у нас безоціночна професія має бути, власне. Звичайно, в будь-якому разі, якби ми проводили якісь акції стосовно цих поліцейських, ми запрошували журналістів, як це зазвичай і робиться. Для висвітлення. Я зрозуміла. Ми показуємо це відео. Тим не менше, я зараз буду ставити вам питання. Дивіться, причинно-наслідковий зв'язок. Якби ви після цього побиття не почали свою активність зі збирання інформації, активність в соціальній мережі, як ви думаєте, ми б були зараз свідками прямої трансляції суду і всіх цих подій стосовно обвинуваченої персони? Насправді ні. Кримінальна справа там стосовно мене, це вже трошки відгалуження. Суд би був, тому що це от відео добивання цього оперативного співробітника карного розшуку, воно дуже там активно зайшло в соцмережі, так само, як і лежать Бандера, і ми бачили цілий флешмоб там від очільників Нацполіції. Ну, це якби сколихнуло там медіапростір і мало певний резонанс, тому ми бачимо цей суд. Насправді, це дуже похвально, що ДБР відкрили справу. Ми, чесно кажучи, не очікували. Ми думали, що це так і залишиться. От якщо відверто дивитися на ці всі події відсторонено, беземоційно, чи не вважаєте ви, що ваші колеги-активісти вели себе провокаційно? От, власне кажучи, прийшовши під стіни цього відділку Головного управління Національної поліції і вчинивши таку от штовханину, намагання зайти туди всередину з закликами віддайте наші речі» і так далі. Ну, відверто я дивлюся і бачу в цьому елементи провокації. Я б так не сказав. Варто розуміти, що відбулося до цього. До цього групу осіб затримали взагалі не знаю що на рівному місці біля кафе там «Позата хата» перед мітингом Тимошенко. Ці особи йшли туди не обливати Тимошенко зеленкою, не там вчиняти інші провокації, а просто потримати банер, хто замовив Катю Гандзюк. Причому цих осіб затримували за чітким принципом. Затримували членів громадської організації «Січ». Тому що в них були якісь там нашивки. Мене, наприклад, не затримали, хоча там тягнули в автозак. Вони були з нашивками, їх затримали. С-14. Потім очільник Нацполіції сказав, що було насправді два паралельних мітинги. Одні особи мали зривати мітинг Тимошенко, обливати її зеленкою, а інші там провели, розтягнули свій банер. Ну, це брехня, тому що вони йшли з нами, ми їх самі запросили. І їх завезли у відділок поліції, 3 години там протримали і вкрали їхні особисті речі. Коли вже туди підійшла збиратись група підтримки, так, я, ну, на деякі дії я сам, ну, це, там, можливо, воно можна кваліфікувати як дрібне хуліганство, тому що кричали в відділку поліції, десь там штовхались. Це, може, негарно виглядає на відео і збоку, але тим не менше. Коли ви були там всередині? Я приїхав з адвокатом за 5 хвилин до того, як приїхав Берк.
Беркут. І мені дуже повезло, що мене не побив Беркут, тому що я там трошки дихнув газу і вийшов на вулицю. Ну, а побили в основному тих, хто був всередині. Дивіться, у нас вчора був Іван Варченко в студії, ми в нього допитувалися, як далі буде розвиватися подія, чи будуть покарані беркутівці, як ви їх називаєте, які били лежачих людей. Ми показували відео про те, що було вилучено ножі, газові балончики, зеленку і так далі. Зараз, якщо є у нас, давайте ще раз продемонструємо. Тобто це, знаєте, коли люди йдуть на мітинг з зеленкою і кажуть, що вони не будуть обливати зеленкою, то тоді питаються, навіщо зеленка? А насправді там не було зеленки. Там, я не знаю, були ножі і були балончики. Але дивіться, яка справа от про ножі і балончики. По-перше, це абсолютно легальні речі, які продаються в магазинах. По-друге, у нас за останній рік більше 50, ми це все дуже сильно моніторимо, більше 50 нападів на громадських активістів, нуль замовників. Ну, по Мангеру зараз, по суті, де. Всі інші, які менш резонансні, нуль. Давайте згадаємо кейс Стерненка, на якого нападали 3 рази, який просив державну охорону в поліції, йому відмовляли, а потім він вбив фактично одного з своїх нападників. Тому ось я ношу ніж. Іноді, тому що я боюсь за своє життя і здоров'я. І я розумію, що в якихось екстремальних ситуаціях можна надіятися тільки на себе. Тільки в цьому на себе. Нічого поганого і кримінального немає. Зрозумійте, ми зараз живемо в такому світі, коли я зараз вийду у вас в студії, мені дадуть по голові за те, що я щось написав в Фейсбуці. Ми будемо сподіватися, що цього не станеться. Ви активісти, які вже півроку вимагають розслідування справи Каті Гандзюк. Ви один із них. Ми бачили і показували це відео на різних акціях, на з'їздах політичних сил. Ми бачили, що прийшли люди в таких футболках, як ви, на прес-конференцію президента. Ми це все висвітлюємо. Скажіть, будь ласка, навіщо активістам залучати до своєї діяльності С-14? Я читаю в Вікіпедії. Українська праворадикальна громадська організація, що декларує прихильність до українського націоналізму. За деякими даними, дослідників має ознаки неонацистів. Поясніть, будь ласка, на що це робити? Ну, тут можна багато полемізувати, я не думаю, що на хромантражу нам хватить. Насправді, ми відкрита і горизонтальна ініціатива. До нас на різних етапах і на різні акції приєднуються абсолютно дуже багато різних формацій, громадських організацій, журналістів і так далі. Там, від лівих до лібералів і до правих. Що стосується Січі, то вони присутні на дуже багатьох наших акціях, тому що вони так само розуміють важливість розслідування нападів на активістів, тому що давайте згадаємо кейс Сергія Мазура, якому в вікно прилетіла граната і був важко поранений його батько. По-моєму, він до сих пір знаходиться на лікуванні. Ну, тобто, це якби серйозні речі. Тому ці хлопці, як ніхто, мабуть, інший в якихось моментах розуміють важливість розслідування цих справ і підняття цих питань. І на ці хлопці була б така поведінка правоохоронців? Не знаю, важко спрогнозувати. Ну, можливо, до цього активістів, які виходили з плакатами про розслідування Каті Гандзюк, затримували в такий спосіб? Відтісняли, були різні провокації, але от в такий брутальний спосіб вперше було затримано. До речі, там були затримані не тільки С-14, там були затримані звичайні люди. Там кореспонденту вашого каналу розбили штатив і мікрофон. Там люди, які прийшли заяву писати про угон авто, їх теж побив Беркут і спакував. Потім аж їх відпустили, коли розібрались, вони взагалі не знали, хто така Катя Гандзюк і що відбувається. В них машину вкрали. Ну, тобто Беркут там дуже сильно перевищив свої службові повноваження, тому що там не було штурму райвідділку. Там було дрібне хуліганство максимум. Можливо, непокора там, чи злісна непокора працівнику. Ми говорили з юристами, ми розбирали цю ситуацію. Відео зараз вивчають правозахисники і громадські організації з різних ракурсів і з різних камер. Там не було штурму. Князів... Показуємо зараз ми оце от відео, дивіться. Ну, це вже Беркут працює всередині. Як там буде кваліфікуватися, це було хуліганство, напад, відтіснення. Будемо розбиратися далі. Іван Варченко вчора був в студії, невеличка цитата вчорашнього ефіру. Давайте дивитися. Ми розуміємо, що стаття 39 Конституції гарантує кожному громадянинові право проводити мирний захід. Захід перестає бути мирним, коли на цей захід приносять пістолет, ніж, балончик з сльозогінним газом. Поліція не дасть нікому, які б там ілюзії не були. Поліція не дасть нікому штурмувати українські райвідділи поліції, не дасть штурмувати армійські підрозділи, не дасть штурмувати адміністративні підрозділи, відповідно, якими б гаслами не прикривалися ті особи, які це роблять.
Отже, в поліції називається штурмом. А ми не називаємо це штурмом, тому що, знову ж таки, є юридичний аналіз. Не було наміру його штурмувати. Був єдиний намір, щоб віддали вкрадені речі. Крім того, я приїхав з адвокатом в цей час, і адвокат зайшов до керівника райвідділу. На момент приїзду «Беркуту» там вже все було спокійно. Є відеопідтвердження і стрім на цьому. Там хтось з поліцейських розпилив газ всередині, і якби все заспокоїло. Штовханини вже не було. Всі чекали, поки вийде адвокат. Адвокат мав забрати там якісь вкрадені в когось шапку, в когось там газовий балончик. Повторюсь, абсолютно легальна штука. Я нічого не бачу поганого в тому, щоб люди носили засоби якісь для самозахисту, крім того, які дозволені законом. Я хочу наголосити, звернути вашу увагу глядачів, що по Печерському суді от відбувається засідання щодо побиття під час інциденту у Подільському головному управлінні національної поліції. І, друзі, хочу нагадати, що приблизно о 16:40 розпочнеться розгляд ще однієї справи щодо обрання запобіжного заходу голові Херсонської обласної ради Владиславу Мангеру. Його підозрюють у організації вбивства Катерини Гандзюк. Пане Романе, ви багато знаєте про цю справу. Я читаю матеріали в пресі, бачу, що дуже багато людей затримано. Що скажете? От яка головна проблема зараз саме у цій справі? Головна проблема – це те, що справу намагаються використати різні політичні сили, штабарі кандидатів в президенти. У нас вибори скоро у своїх цілях. Величезний прогрес, насправді, те, що одного з замовників Владислава Мангера, про якого ми говоримо вже достатньо давно, про якого проводили журналістські розслідування, було затримано, і ми надіємося, що сьогодні йому буде обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на два місяці без права застави. Тому що Мангер, в принципі, людина не бідна, він може внести абсолютно будь-яку заставу. 10, 20, 30 мільйонів гривень – це не проблема для людини. Але нас дуже турбує, що у цій справі є ще цілий ряд осіб, щодо яких, на нашу думку, з якихось причин, можливо, політичних, можливо, з причин їхньої партійної приналежності, не проводяться якісь слідчі дії, і вони сьогодні не з Мангером у суді, їм не обирають запобіжний захід. Зокрема, я говорю про пана очільника обласної державної адміністрації Херсонської області, пана Гордєєва, та його зама, пана Рищука. Дуже дивує позиція генпрокурора, який сказав, вчора що... він сказав, що, да, що по пану підстав. Гордєєву взагалі немає підстави. Пан Рищук, да, звичайно, він там негодяй, але взагалі по іншій справі. По нашій інформації, всі ці особи, вони тісно з'єднані. Не дивіться на партійну приналежність та з однієї сторони БЮТ, а з іншої там БПП. Це регіональна історія, і це насправді регіональна організована злочинна група, яка дуже сильно пов'язана з місцевими силовиками, в якої була купа бізнес-інтересів, там починаючи від піску, закінчуючи лісом, дерибаном бюджетних коштів і так далі. І у усіх цих трьох осіб, яких ми називаємо замовниками, Гордєєв, Рищук і Мангер, там є своя роль в плануванні організації замаху на вбивство Каті. Окрім цих слів, які ви зараз проголошуєте в ефірі, ви як активісти маєте документи, маєте підтвердження цих слів для того, щоб надавати їх слідству, для того, щоб ми не просто займалися гаслами в ефірі там і обвинуваченням когось? Ми вже неодноразово довели, що ми не займаємося обвинуваченнями голослівними і гаслами. Я, якщо хочете, якщо є час, я нагадаю хронологію. Давайте, відразу після нападу на Катерину поліція в Херсоні затримала абсолютно невинну людину. Абсолютно невинна людина Микола Новіков. Да. Його відпустили у зв'язку з тим, що в нього було алібі, так? Так, а хто знайшов алібі? Знайшли алібі активісти і журналісти, зокрема журналістка «Української правди» Мар'яна П'яцух і Денис Казанський, які з нами поїхали туди, ми почали розбиратися в ситуації, ми дійсно знайшли алібі, що ця людина 100% не обливала Катю, її там не було. Ясно. Після цього поліція випустила, просто випустила СІЗО. Йому вже суд запобіжний захід обрав, вже Геращенко вийшов там, і Аброськін сказав, що ми вже майже цей злочин розкрили. Типу, все. Далі, друга історія. Помічник депутата
Паламарчука, а пан Павловський, кримінальний авторитет, там чи якийсь от приблатньоний, вибачте за нелітературну мову, з Херсона, який один з низових організаторів цього злочину. Після того, як ми його підсвітили там якось через ЗМІ, що чому по ньому робота не ведеться, у пана Луценка в Раді Верховній сталася істерика, він тоді звільнявся, якщо пам'ятаєте, і розказував, що активісти, якісь журналісти зливають таємницю слідства. Що сталося через три дні? Пана Павловського було затримано. Він до сих пір знаходиться в СІЗО і, за моєю інформацією, дає покази. Я правильно розумію, що якби таке непідштовхування активістів цієї справи, ми б мали зовсім інші прізвища і інші результати. І оце я підвожу до вашого питання. Чи є у вас достатньо доказів, щоб голослівно звинувачувати таких поважних осіб, як керівництво області, там пан Гордєєв і пан Рищук? По-перше, так, є частина з тих доказів, включно з свідченнями Каті, коли вона ще була жива, була надана слідчим СБУ. Я не можу багато говорити, тому що є там таємниця слід, ну, я якісь там документи процесуальні підписував. Це раз. Два, ми вважаємо, що ми не слідчий орган, по-перше, ми ж, ну, якби ми просто активісти, до нас сходиться якась інформація, ми її перевіряємо, обробляємо, але завжди все підтверджувалось те, що ми казали. Ну, ми завжди пінали, вибачте за слово, знову ж таки, це слідство і якось його підштовхували. Ми вважаємо, що ці особи повинні нести політичну відповідальність. Тобто, політичну відповідальність? На даному етапі так. Ми зараз, чому ми вимагали звільнення Мангера, Гордєєва і Рищука з займаних посад, щоб там Батьківщина ініціювала звільнення Мангера з голови ОДА, а БПП з губернатора і зама. Тому що ці особи називаються в числі ймовірних замовників. Будь ласка, відстороніть їх на час слідства. Вони продовжують керувати величезною... Мангер, наскільки я знаю, у відпустці, так? Так, Рищук сам себе відсторонив, там, чи його Гордєєв відсторонив, а Гордєєв продовжує виконувати свої обов'язки. Політична складова цієї всієї ситуації. В Юлії Тимошенко заявляють, що це політична справа, переслідування і так далі. Як розрізнити політику і кримінал? Дивіться, яка історія. Особисто для нас, от ініціатива «Хто замовив Катю Гандзюк» – це виключно друзі і знайомі Каті, абсолютно люди з різних сфер, але просто які знали і Катю, і дружили з нею, якось з нею взаємодіяли. Для ми не політична якась… Це ми зараз показуємо те, що Юлія Тимошенко заявляла, я просто не… Так, це заява в Фейсбук Юлії Тимошенко про те, що ця справа має політичний характер. В даному випадку… Я повернусь до ініціативи. У нас є одна абсолютно чітка, зрозуміла і прозора вимога. Це, щоб всі винні понесли покарання. Все. Ніхто з нас не буде балотуватись там в народні депутати, не йде в політику. Тому що, ви розумієте, коли людину обливають кислотою, а потім поліція тотально саботує це розслідування, коли у нас понад 50 нападів на активістів, коли там ножами ріжуть, як у Стименка чи Стерненка, коли стріляють, як Михайлика в Одесі, коли вішають, як бичка в Харківській області, ну, то це трошки страшно. Це питання для нас у великій мірі власної безпеки, тому що якщо ми не зможемо довести цю справу до кінця, дотиснути будь-якими методами, ми проводили десятки насправді акцій прямої дії, ми іноді вчиняли якісь хуліганські дії, там ледве не захоплювали прокуратуру з димовими шашками в Херсоні. Ми спілкувалися з десятками і сотнями дипломатів і міжнародних інституцій. Це питання винесено вже на велику там міжнародну повістку. Є публікації в Washington Post, в великих топових ЗМІ. І далі все рівно це, ну, гальмується. Ми бачимо, що, ну, зрозуміло, що ця справа буде використовуватись політично. Я маю вас перервати, пане Романе. У нас, ну, нам дали часу, скільки можна. Ми навіть відсюди відволіклися, щоб поспілкуватися з вами. Спасибі, що були в студії. Будемо слідкувати за вашими діями, за тим, як ця справа буде розвиватися. Роман Синицин, представник ініціативи «Хто замовив Катю Гандзюк», а також волонтер. У мене був у цій годині. Робота триває. Після новин. Побачимося.